Іпотечні ставки зараз не мають єдиної тенденції. У банків вони геть різні. Так, середня ефективна ставка на купівлю нерухомості на первинному ринку знизилася майже на 0,5%, а для вторинного ринку зросла на 0,3%. І в середньому вони становлять 20,5% та 18,75% відповідно. Пояснень цьому кілька. По-перше, банки заохочують своїх же клієнтів. Умовно кажучи, вам потрібно прокредитувати, щоб інший твій клієнт погасив кредит. Таким чином, ти зацікавлений в тому, щоб хтось взяв кредит, може навіть під меншу процентну ставку, але щоб, умовно кажучи, проблемний якийсь кредит був на цей момент закритий. Причина друга більш глобальна, пов'язана із правом власності. Для кредитування фінустанові потрібен об'єкт застави. Коли клієнт просить позику, щоб інвестувати у будівництво, об'єкт нерухомості ще відсутній. А на ринку вторинних продажів такі об'єкти є. Вони зручні тим, що вже мають ринкову ціну. Саме вона виступає як відправна точка для того, щоб визначити і суму позики, і термін, і проценти. В класифікації кредитної заборгованості в нього вже є не майнові права на об'єкт, а об'єкт. Тому можна говорити, що тут уже класифікуючи навіть ці кредити, відбувається рівень ризику нижчий, тому власне і процентна ставка може дещо знижуватися. Первинний ринок більш ризиковий. Добудують чи ні об'єкт? Коли це відбудеться? Які на той час будуть ціни? Тому банки піднімають відсотки та посилюються умови кредитування, аби перекрити ризики первинного будівництва. Сергій Коренєв, Вікторія Бойко, телеканал UBR.